Вітаю! Лайв-студія «День» на 7 каналі повернулася до роботи. Мене звати Іванна Грисимчук. Найближчі вже 2 інформаційні години будуть цікавими, тож не перемикайтесь. Адже підбираємо для вас найактуальніші новини Одеси, України та світу. Ну і до Одеси. Відразу вже традиційно у цьому інформаційному блоці спілкуємося про ситуацію на дорогах Одеси. Де нині затори, де ремонтні роботи і які вулиці варто об'їжджати, розповість Влад Євжицький, кореспондент 7 телеканалу. Він готовий вже з нами говорити. Владе, вітаю тебе. Розповідай, де нині знаходишся, і бачу за твоєю спиною ремонтні роботи. Що там відбувається? Вітаю, студія. Ми знаходимося на перехресті вулиць Черняховського та Маршала Говорова. Тут відносно вільний рух та майже немає заторів. Також зовсім інша ситуація на Адміральському проспекті, Люстдорфській дорозі та вулиці Рішелієвській, де вулиці буквально задихаються від великої кількості автівок. Хотілося б додати, що ледве не по всьому місту йдуть ремонтні роботи, а у зв'язку з цим перекриття доріг. Наприклад, на Французькому бульварі розпочинається такий ремонт і невідомо, коли він взагалі закінчиться. Також хотілося б додати про перекриття на вулицях Пушкінській та Єврейській, де із-за цього також значний затор. І наостанок сьогодні, врешті-решт, п'ятниця, люди поспішають. Та це, власне, і служить такою причиною заторів у місті. Тому я передаю вам слово, студія. У мене все. Владе, дякую тобі. Сподіваюся, водії прослухали цю важливу інформацію і будуть об'їжджати вулиці, які нині стоять, а не їдуть або тягнуться в заторах. Влад Євжицький, кореспондент 7 телеканалу, був з нами на прямому зв'язку. Ну і рухаємося далі. Традиційно Алла Марченко, речниця патрульної поліції в Одеській області, розповість про те, як нині проходить кампанія з штрафування, яка розпочалася 17 березня. Власне, нові штрафи тоді впровадили для українців. Їх збільшили в декілька разів. Алло, вітаємо вас. Дякуємо, що доєднуєтеся до нашого ефіру. Чи багато порушників за ці дні вже зафіксували патрульні? Мої сподівання, що кількість порушників буде все ж таки менше, розсипалася буквально в секунди. На жаль, продовжують порушувати, продовжують керувати на підпитку та все інше. За минулу добу можу тільки зазначити те, що кількість ДТП з постраждалими – це 0. А все інше, на жаль, присутнє. За добу у нас на території міста 23 дорожньо-транспортні пригоди з механічними пошкодженнями. В більшості це протягом минулого дня, вчора. А щодо нетверезих водіїв, зазначу, що вчора в день 2 факти – та сьогодні вночі 12 фактів керування транспортом у нетверезому стані. Тобто сказати, що зменшилось, сказати, що почули, злякались та почали щось притримуватись, на жаль, ні. Складаємо матеріали, направляємо до суду. Також нагадаю, що якщо брати прикладом першого дня, 17 березня, такий приклад був досить великої суми штрафів, це у місті Львові. Тому що там водій керував транспортом на підпитку вже 3-й за рік. А це частиною 3-ю статті 130 передбачено штраф передбачає 51 тисячу гривень штраф, а також за те, що водій керує транспортом позбавлений вже права керування. Раніше був штраф 510 гривень, а зараз це штраф 20 400. Так ось 17 березня цей водій отримав штрафні санкції більше, ніж на 70 тисяч гривень. Нагадаю, що це була одна постанова, та друге керування транспортом у нетверезому стані, це вже буде розглядатися в суді, але такий ось штраф. У нас також є такі порушники, але тільки один факт за ці дні був, коли водій вдруге керував транспортом в стані наркотичного сп'яніння та був вже позбавлений права керування. Тому він отримує трошки меншу суму штрафів, але ж все ж таки такі факти, на жаль, ще продовжуються у нас. Алло, він позбавлений права керування на певний період чи взагалі, як тут законодавство говорить? А я ще можу так акцентувати увагу, що раніше не було такого накопичування терміна позбавлення права керування. Зараз зміни ці вже працюють з 17 березня. Так ось, на сьогоднішній день, якщо водій порушив і в нього є, наприклад, рік позбавлення права керування, він побув пішоходом 6 місяців, наприклад, та ось заїхав вже на другу частину, друге протягом року керує транспортом у нетверезому стані. Так ось це вже передбачає штраф та 3 роки позбавлення права керування. І до цих 3 років ще додаються ті 6 місяців, наприклад, які він ще не відходив як пішохід, скажімо, та як порушник. Але якщо він ще і втретє сяде за кермо, то до цього терміну ще додасться 10 років. І в сумі він може отримати, наприклад, так. А якщо говорити, давайте про суму взагалі загальну такого порушника. Сума – це штрафні санкції, він їх сплачує, коли суд приймає рішення. Але ж якщо раніше було передбачено позбавлення права керування не більше, ніж на 10 років, то на сьогоднішній день він може назбирати і 13 років, і 14 років, і тоді він буде ходити пішки без посвідчення водія термін той, який він назбирав, скажімо так. Накопичувальна система – цікава штука, і побачимо, як вона дійсно буде працювати. А якщо говорити про водіїв, які не мають взагалі посвідчення і сідають за кермо або забули його, яка відповідальність для таких громадян? Для таких громадян це також штрафні санкції, там сума штрафа 3400 гривень. Але ж на сьогоднішній день забути посвідчення водія все ж таки складно, мені так кажеться, тому що є дія, додаток, яка дуже зручна для водіїв, і тому в більшості випадків і водії користуються саме цим додатком, надають документи, а патрульні все ж таки перевіряють, тому що є дія, але ми все ж таки перевіряємо водія по своїх базах, ми бачимо, чи не позбавлений він права керування, чи є в нього, чи може він в розшуку, або. І потім вже спілкуємось, тому що є іноді такі моменти, коли дія не завжди реєструє позбавлення права керування, а водій вже позбавлений. Так ось він надав документи, ми перевірили за своїми базами і потім вже спілкуємось. Якщо виявляється, що водій позбавлений, але продовжує керувати, це одне. Якщо він, наприклад, порушив, наприклад, зупинився в зоні дії знака «зупинка заборонена», тоді він буде відповідати тільки, якщо не позбавлений права керування, тільки відповість за те порушення, за яке до нього підійшли патрульні або під'їхали. Якщо говорити про вихідні, на нас чекають 2 дні, хоч і дощових та вихідних дні, що варто нагадати водіям та пішоходам, бо ж до них тепер теж застосовані нові штрафи, які можуть вдарити по кишені? Хочу побажати гарних вихідних, побільше відпочити та поменше якихось турбот. А щодо безпеки, щоб відповідально відпочивали та пам'ятали про безпеку. Безпеку на дорозі, безпеку в побуті. Щодо доріг, все ж таки нагадаю, дороги – це небезпечна ділянка, та іноді пішоходи якраз і забувають про це, і починають десь перебігати, десь порушувати. Це досить серйозне питання. Тому ще раз нагадуємо, максимально уважно і максимально переходимо дорогу тільки у тих місцях, які встановлені. Там, де є світлофори, там, де є пішохідні переходи. Не ризикуйте собою та надавайте приклад своїм дітям такий, як потрібен бути. Також нагадаю про контроль за дітьми, тому що вже все ж таки потеплішало, діти хочуть бути більш на вулиці. Тому контролюйте, нагадуйте про правила безпеки. І якщо дитина користується двоколісним транспортом, чи самокат, чи велосипед, нагадуйте дитині, що правила дорожнього руху потрібно дотримуватись, що дитина не має права кататися рухатися дорогою тільки на ділянках, де відсутній транспорт. Це парки, це площадки, це двори, закриті двори, де дитина може бути в безпеці та відпочивати та гуляти зі своїми товаришами. А також, якщо поруч батьки і потрібно перейти дорогу, дитина повинна її перейти. Якщо є транспорт двоколісний, дитячий, дитина її повинна перекотити, або краще, щоб це зробили батьки. Тому що це, знову ж таки, безпека. Цьому повинні привчатися всі, і дорослі, і діти. Алло, дякуємо вам за детальну інформацію. І от, власне, мене дійсно здивувала кількість п'яних водіїв за минулу ніч, бо ж вона така дійсно рекордна. І сподіваємося, що цими вихідними нас так водії дивувати не будуть. Алла Марченко, речниця патрульної поліції в Одеській області, була з нами на прямому зв'язку, наживо спілкувалися про ситуацію на дорогах. 12 зафіксували випадків цієї ночі патрульні кермування в нетверезому стані. Ось таку інформацію ми почули від Алли Марченко.